Вітаю вас в ефірі Дайджест новин «Укрінформу» 23 грудня. Коротко про такі новини. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив головам облдержадміністрації подати остаточні мобілізаційні плани національної економіки на випадок необхідності переходу на військові рейки. Аеропорти, вокзали, електростанції беруть під посилену охорону. Прем'єр-міністр України затвердив перелік об'єктів, які від сьогодні посилено охоронятимуть працівники правоохоронних органів. 22 січня Ахметова було викликано до головного слідчого управління і проведено з ним слідчі дії у межах кримінального провадження, що розслідується за фактом фінансування тероризму. Про це заявили у Генеральній прокуратурі України. На сьогоднішній день тривають перемовини з ватажками бандформувань про звільнення українських трьох українських військових та повернути тіла 8 загиблих бійців. Сьогодні літаки морської авіації Чорноморського флоту розпочали виконання польотів на бойове застосування. Бомбардувальники Су-24 протягом доби відпрацьовуватимуть одиночні польоти з виконанням бомбометання і стрільбою некерованими ракетними снарядами по наземних цілях на морському десантному полігоні. Користувачі соцмереж повідомляють про чергову автомобільну аварію в окупованому Донецьку за участю терористів. За інформацією користувачів, бронетехніка та військова вантажівка бойовиків зіткнулися на дорозі з маршруткою. Інформацію про постраждалих внаслідок ДТП немає. А наразі це все. Бережіть себе і будьте здорові!